Мужик доганяє автобус, автобус стоїть на зупинці, біжить, ще лишилося метрів 100, біжить по калюжах, все, весь затрасканий в болоті, прибігає двері, перед носом, автобус поїхав. Він такий сидить, дивиться, через 45 хвилин наступний, повертає голову, коло нього стоїть така груба баба. І він такий каже, боже, 45 минут на автобус чекати, і ти з такою жопою ужасною, здоровою стоїш. Воно така, трас його по морді. Він такий, боже, ще такі цицьки маленькі до тої сраки. Воно його бах другий раз по його по морді. А він каже, слухай, ти що ти мене б'єш? Давай я тобі лучше розкажу рецепт, як зробити, щоб цицьки виросли. Ну що, серйозно? Та серйозно. І каже, ну як? Ну береш туалетну бумагу і треш між цицьками 3 рази в день. А вона каже, і що поможе? Ну жопі ж помогло.